дякую. Сьогодні у нас така цікава тема. Милосердні ті, які несуть Євангелія. Але для початку, мабуть, привітаємо один одного, тому що наша спільнота трошки розселена далеко по району. Тому хочемо привітати, перш за все, нашого отця Лаврентія, який до нас приїхав з Броварів. Він буде нам сьогодні проводити конференцію. Ми дуже часто чуємо його на радіо Марія, його всі катехези. Так само хочу привітати спільноту, яка до нас приїхала з міста Хорошів, минувши Володар Смолинський. До нас завітала спільнота з Коростеня. Анелія назвати. Так, питаю. Добре.